Серед суттєвого у зміні правил дорожнього руху – низка нових знаків, які покликані краще інформувати водія. Їх варто вивчити. Крім того, дорожні знаки тепер переважають над розміткою. Відтак, із 15 квітня там, де знаки і розмітка суперечать одне одному, водіям слід керуватися саме знаками. Також нові правила дозволили випередження автомобілів із правого боку, а не лише зліва, як це було раніше. Та це не дозволяє обганяти автівку обочиною. Випередження справа дозволено лише на дорогах, де є дві і більше смуг руху в одному напрямку. Доповнила нові правила і вимога їхати за межами населеного пункту з увімкненими ходовими вогнями чи ближнім світлом фар навіть вдень. Так їздитимуть водії із 1 жовтня до 1 травня. Поки що за порушення, пов'язані із нововведеннями, водіїв не штрафують, їх попереджають. Всі водії на механічних транспортних засобах повинні включати ходові вогні, а якщо таких немає, ближні світлофар. Так, відомо, але казали, що зараз за це не цей. Вам відомо, але поки не штрафують, то ви того не включаєте. Так. А я їхав за бабки, може, тому не включив, так я включаю постійно. Ми вам виносимо усне попередження, просимо подальшому включати ближні світлофар, дотримуватись правил дорожнього руху. Державтоінспектори просять водіїв не лінуватись, а ознайомитися із новою редакцією правил дорожнього руху. Надалі незнання від покарання не звільнятиме. За місяць часу, я думаю, до місяця часу почнемо тих водіїв, які вже будуть злісно нехтувати правилами дорожнього руху, до них все ж таки буде застосовуватися адміністративний вплив.